my name is Natasha Dukach. I'm verifying that I took this interview in person with a widow named she has three children younger than 14 years old, and she wants to tell us her story, how that happened to her husband. Українською можна розповідати. Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії, ми з сім'єю поїхали на захід України. Прожили ми там до літа і, ну, власне, збиралися повертатися назад уже в Київську область, але чоловіка мобілізували, йому видали повістку і, відповідно, він мобілізувався. Потрапив під програму навчання в Великобританії, провчився там місяць і потім вже відправився на службу по різним куточкам України, де була війна. Січні він відправився під Соледар, де, власне, і загинув. Ми його шукали десь місяць, він був безвісти зниклим. Була вагітна, так. Тобто, коли вже він був на навчанні в Великобританії, тільки тоді я дізналася, що я вагітна. А Софія вже народилася після його смерті. Він дуже просив, щоб я виїхала за кордон. І ми виїхали в Німеччину, оформлялись там і буквально побули, ну, 3 дні і дізналися, що він безвісти зниклий. Почали назад оформлюватись в документах, тому що дітям там було дуже погано. Мало того, що треба їхати на похорон до тата, і тут ще й нове середовище, дуже важко було. Тому ми повернулися назад в Україну, повернулися назад сюди. Ну, власне, тепер ми тут.